Якщо приходить в голову якась ідея, її потрібно втілювати в життя, каже коваль з Летичева Андрій Кучер. Його майстерні кипить робота. Коваль коє різноманітні вироби для душі та на замовлення. Якщо приходить ідея, її треба втілювати. Це вже так не раз було доказано. Якщо ідея втілюється, потім з'являється ще краща ідея. Якісь оригінальні такі речі, які треба, ну тобі ж прийшло і треба зробити, виконати. Та вона в голові спочатку придумається, потім стається. Ну, якісь певні елементи на бумагах промальовуються або десь замовляються, ну все з ідеї, так ти казав. В основі всього є ідея. Думка, ідея. Чоловік колишній військовий. Коли постав вибір професії, Андрій обрав ковальство. Каже, це був порив душі. Опановував новий фах на Рівненщині. То я півроку навчався і мене півроку просто вчили. Ну, ще при умові, що самому треба ще бажання проявити. То я працював півтороку на потужній кузні в Івано-Франківську, в самому Івано-Франківську. Тобі ж все одно треба, ну, треба все одно десь попасти на таку роботу, щоб подивитися, як, скажімо так, з'їсти якусь кухню зсередини проїсти, щоб можна було зрозуміти, що як, чим, що як робиться. Його перше індивідуальне замовлення – ворота. До своїх виробів Андрій Кучер підходить індивідуально. Наймасштабніші вироби, які викував Андрій – пам'ятний знак гривні в центрі Летичева, меблевий гарнітур та люстра. Каже, кожен втілений задум підвищує майстерність. Люстра робилася 2 місяці, гарнітур робився 4 місяці. Це стіл, великий стіл 2,50, здається, дуже так. Два крісла іменних з іменними вензелями для господаря і для господині. Лавка велика одна, теж з буквою, прізвище самої роду замовників. І 2 скам'яки, такі вже, якби для гостей. Андрій Кучер додає, в майбутньому хотів би виготовляти ковані люстри. В ковці теж є багато напрямків роботи. Є і меблі, є і ворота, є і перила. Є. Мені найбільше подобаються люстри, відверто скажу. То, що це можна, це те, що, по-перше, ставиться в квартирі, це ставиться в самому видному місці, це підкреслює статус господарів. Ідея вона сама, в мене їх безліч, як на пасіки бджоли рояться, але ну, вони літають, а це ж, щоб вони мед, напевно, приносили, щоб була практична користь сьогодні. Останнім часом чимало людей хочуть мати якісні та неординарні речі, каже Андрій Кучер, і готові за це платити. Незабаром коваль планує створити власний бренд і на всі роботи ставити клеймо. Якщо робити якісні речі, клеймувати, то воно потім. Де просто люди будуть розуміти, що це асоціюється з якістю і з творчим підходом. Мені вже хочеться зробити якусь таку скульптуру більш на якусь, або на сучасну тему, або якусь відверто скажу, якусь ще негативну сторону нашого життя, якусь, скажімо так, акцентувати увагу на якихось наших там якихось негараздах нашому. У майбутньому мріє з колегами створити у Летичеві парк кованих скульптур на зразок тих, що і Івано-Франківську, Донецьку та Рівному. Традицію задало перше місто – це Франківськ. Там ковалі змогли об'єднатися, місцеві, там є 4-5 фірм таких доволі потужних, і вони змогли об'єднатися. У них на такому, тобто, скажімо так, люди вже досягнули високого професійного рівня, і люди кожен рік організовують своїми силами фестиваль, і створюється якийсь об'єкт, який потім ковалями приїжджами на фестиваль, він доповнюється. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина.